компанія Pragmatek, український виробник причепів. Презентує фургон індивідуального виробництва U6-3515 «Універсал». Причіп призначений для перевезення різноманітних вантажів у герметично закритому просторі за умов інтенсивного використання із значними перевантаженнями. Надійність, практичність і сучасність втілені в конструкції цього причепа. Подвійна товщина цинкового покриття кузова забезпечує найкращий в світі захист від корозії за навіть вкрай агресивних атмосферних умов. Фургон обладнаний гальмівною системою інерційного типу. Оснащення ходової частини причепа комплектуючими відомих європейських брендів найвищої якості гарантує його тривалий період експлуатації без поломок. Використання в конструкції фургона матеріалів, стійких до атмосферних явищ, сонячного світла та широкого спектру температур робить його надійним помічником на довгі роки. Перевірені часом рішення забезпечать подвійний запас витривалості конструкції рами в умовах експлуатації на вітчизняних дорогах. Причіп невибагливий у експлуатації і не потребує надмірного догляду. Оцинкований метал забезпечує найкращі в світі антикорозійні якості протягом всього часу експлуатації причепа. Зварна посилена рама сприяє підвищеній стійкості до перевантажень. Застосовано підвіску торсіонного типу, яка забезпечує відмінні ходові якості та абсолютно не потребує обслуговування. Задні опорні стійки змінної висоти дозволяють здійснювати завантаження і розвантаження робочого об'єму без зачепа до автомобіля. Посилені диски німецького виробництва і вантажні шини типу C європейських брендів дозволяють експлуатувати причіп довгий період часу. Пластикові крила тандем та бризковики бережуть причіп від дорожніх бруду та пилу. Використання V-подібного дишла, виготовленого на обладнанні Pragmatek, із вставками посилення підвищує опір до знакозмінних деформацій і дає можливість закріпити на ньому опорне колесо змінної висоти та повноцінне запасне колесо. Габаритні розміри самого фургону складають 350 см у довжину, 155 см в ширину і 190 см у висоту. Повна маса фургону – 2500 кг. Бакелітово-вологостяка фанера дозволяє досягти герметичності фургону. Підлога виконана із матеріалу, який запобігає ковзанню. Задні подвійні двері оснащені якісним ущільнювачем, закріплені оцинкованою фурнітурою та обладнані штанговими запірними пристроями з можливістю їх замкнення. Якісна європейська світлотехніка світлодіодного типу є гарантією її довговічності та безвідмовності. Надійна електрочастина є запорукою безпеки руху за будь-яких погодних умов. З придбанням такого причепа ви отримуєте унікальну можливість доставляти потрібний вантаж у найвідданніші куточки світу без впливу на нього найагресивніших зовнішніх чинників. Місія причепів Pragmatek – віддано служити своїм господарям.